Миколаєві на виконання соціальних програм цього року передбачили більше 1 мільярда гривень. Про це повідомив директор департаменту праці та соціального захисту населення Сергій Бондаренко під час публічного звіту про результати роботи підрозділу за 9 місяців 2017 року. По призначенню субсидії за цей рік ми призначили 67 сім'ям, тисячам сім'ям субсидії, і в порівнянні з минулим роком це 7 раз більше, як я сказав. Також здійснюється виплата адресної допомоги громадянам. Так, щомісяця виплачують по 2 тисячі гривень 292 ветеранам. Також виділили 5 мільйонів гривень на придбання квартир для учасників АТО. Цього року вперше надали послугу соціального супроводу для незрячих громадян. Крім того, міська влада працює над питанням створення безперешкодного доступу людей з обмеженими можливостями до об'єктів соціальної сфери. В планах департаменту – відкриття філіалу Центру реабілітації дітей-інвалідів в Корабельному районі, а також створення інформаційно-консультативного центру. Це буде многоканальний телефонний зв'язок по такому легкозапам'ятаючимся номеру, наприклад, 1555, куди можна буде дозвонитись і висловити свої побажання, рекомендації, висловити свої зауваження. Про результати роботи управління освіти відзвітували начальник підрозділу Ганна Деркач. Вона зазначила, що в Миколаєві 170 навчальних закладів, в яких працюють понад 11 тисяч педагогічних працівників та навчається більше 42 тисяч дітей. 22 установи визнали флагманами освіти і науки України. Бюджет нашої галузі на сьогоднішній день, тобто на 2017 рік, становить 1 мільярд 158 мільйонів 400 тисяч 856 гривень. Цього року на харчування 35 тисяч дітей виділили 56 мільйонів гривень. На капітальні ремонти навчальних закладів передбачили більше 92 мільйонів гривень. Серед проблем в сфері освіти – недостатній рівень обладнання навчальних закладів автоматичною протипожежною сигналізацією та недостатнє забезпечення доступності до навчальних закладів дітям з особливими потребами, існування черг в дошкільних закладах. Одним з пріоритетних напрямів у 2018 році вважаємо завершення капітального ремонту та реконструкції прибудови в 36-й школі, введення в експлуатацію. Не менш важливим питанням і пріоритетним завданням є добудова приміщень в 22-й школі, тому що це, будемо казати, довгострой. В свою чергу виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова зауважила, що Ганна Деркач повинна звільнитися з займаної посади, оскільки, на її думку, не впорається з запровадженням освітньої реформи. Секретар міської ради оголосила конкурс на заміщення посади начальника управління освіти міської ради. Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН.